Хоробрі українці нескореної країни. Вже 14-й день нашої оборони, нашого захисту. 14-й день нашого єднання. По-справжньому всеукраїнського. Масштаб загрози держави максимальний. Окупаційний контингент вже завів на нашу територію майже усіх, кого збирали для вторгнення в Україну. Але і масштаб нашої відповіді максимальний. І це два різних слова «максимальний». У них і у нас. У них тільки техніка по максимуму, у нас до техніки ще й наш народ. На висоті. У них тільки накази, наступи, вбивати, знущатись, а у нас ще реальне бажання мільйонів українців перемогти, захиститись, очистити свою державу. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Сьогодні день народження Тараса Шевченка. Це наша давня мрія, це його мрія – очистити землю. І вона жива і цілком реальна. Українці, українки – усе в наших руках. Ми вистояли і надихнули увесь світ нашою рішучістю. Немає такого куточка на землі, де б не знали, з яким героїзмом український народ захищає нашу прекрасну землю. Навіть там, де нас не підтримують, навіть там, де добре знають, чого ми досягли. І відчувають, чого ми ще досягнемо. Якщо збережемо країну, якщо збережемо єдність, національну силу, якщо будемо і надалі відповідати мудро і сміливо на активність ворога, який може зруйнувати стіни, наші будинки, стіни наших шкіл, наших церков, може розбити українські підприємства, але ніколи не добереться до нашої душі, до нашого серця, до нашого уміння жити вільно. І боротись сміливо. Наші військові, наші тероборонівці змогли поповнити арсенал нашої техніки за рахунок багатьох трофеїв, які взяли на полі бою. Танки ворога, бронемашини, боєприпаси тепер працюватимуть на нашу оборону, на наше життя, на нашу країну. Що може бути більш принизливе для окупантів? Ми будемо бити ворога його ж зброєю. На додачу до нашої, яку російські війська вже непогано відчули. Відчули так, що все більше солдат і командирів противника задають собі дуже просте питання. А для чого їх послали на цю чужу землю, на цю війну? І у нас немає відповіді, окрім тільки одного слова – загибель. Російські солдати, у вас є шанс вижити. Почти дві неділі нашого сопротивління показали вам, що ми не здадимся, тому що це наш дом, це наші сім'ї і діти. Ми будемо воювати, поки не вернемо свою землю і поки не відповімо сполна за всіх наших убитих людей, за наших убитих дітей. Ви ще можете спастись, якщо просто уйдете. Не вірте своїм командирам, коли вони говорять вам, що у вас ще є шанси в Україні. Вас тут нічого не чекає, крім плену, крім гибелі. Ви забираєте наші життя і віддадите свої. І ми знаємо, у нас є перехвати, що ваші командири вже все розуміють. Нужно закінчувати цю війну, нужно возвращаться к миру. Уходите із наших домів, уходите к себе. 14 днів повномасштабної жорстокої війни, терору проти нашого народу, руйнація міст, блокада цілих районів, постійне бомбардування, 14 днів відсутності життєво необхідного рішення, не нашого рішення. Ми б ухвалили такі рішення за години, якщо було б треба допомогти нашим друзям. Україна з першого дня російського вторгнення повторює партнерам: якщо ви не закриєте небо, ви будете також відповідальні за цю катастрофу, масштабну гуманітарну катастрофу. Росія використовує ракети, авіацію, гвинтокрили проти нас, проти цивільних людей, проти наших міст, проти нашої інфраструктури. Це гуманітарний обов'язок світу реагувати, але
рішення немає. Ми вдячні Польщі за альтернативу, за готовність надати Україні бойові літаки. Питання в логістиці. По суті, технічне питання. Його треба вирішувати негайно. Є офіційне рішення Польщі передати літаки на відповідну базу, американську базу. Ми також маємо підтвердження. Ми все чули, ми читали це з медіа, що домовленість американської сторони з Польщею є, що вона досягнута. Але при цьому чуємо, що пропозиції Польщі нібито не обґрунтовані. І це кажуть у Вашингтоні. Це також ми з вами читали і бачили. Тож, коли буде рішення? Послухайте, у нас війна, у нас немає часу на ці медіа, на всі ці сигнали. Це ж не пінг-понг, це про людське життя. Ми ще раз просимо, вирішуйте це швидше. Не перекидайте відповідальність, відправте нам літаки. Вчора нам нарешті вдалося організувати гуманітарний коридор з міста Суми у Полтаву. Врятували 1600 студентів і 3,5 тисячі жителів міста. Продовжується евакуація людей з міст і містечок Київської області. З Димира, Ворзеля, Ірпеня вивезли вже більше 18 тисяч людей. Сьогодні зробимо все для продовження роботи гуманітарних коридорів. Суми-Полтава, Ізюм-Лозова, Енергодар-Запоріжжя, Маріуполь-Запоріжжя, Ворзель-Буча, Бородянка, Гостомель до Києва. Наші урядовці над цим працюють. Наші військові створили всі умови. Якщо буде хоч один постріл, повна відповідальність на окупантах. А як відповідає світ, ви вже побачили. Потужно. Санкційними пакетами. Вранці говорив з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Маємо повне розуміння, повну підтримку. Вночі повернулася наша делегація з Білорусі з переговорів. Заслухаю їх доповідь. Будемо готуватись до наступних раундів переговорів. Заради України, заради миру. І наостанок. Щодо нашої єдності. Це наша сила. Такої потрібної саме у цей час. Ми отримуємо багато вже сигналів про те, що дехто в Україні вирішив, що може вже не боротися разом з усіма. І пробує якось окремо за щось там своє особисте, за якусь там власну вигоду. Ми отримуємо різні сигнали про те, що деякі політики знову шукають ніточки в Росію. А деякі інші знов працюють на розкол, всупереч єдності. Я хочу сказати одне і тільки один раз. Бачу, що ви робите. Якщо я почую ще один сигнал, відповідь буде швидкою, як і належить у воєнний час. Слава Богу, наші люди в усьому і в усіх вже розібралися. Слава Україні!